Тільки що закінчилось пленарне засідання 22-ї сесії 8-го скликання Полтавської обласної ради. Ми розглянули майже 50 питань. За невеликим виключенням окремі питання не були підтримані, але 95% питань депутатський корпус підтримав. Для мене особисто я б виділив 4 блоки питань, які максимальну підтримку отримали. Перш за все, це на першому місці підтримка Збройних сил, ну тут в широкому розумінні, і обороноздатності, і підрозділи територіальної оборони, і фортифікаційні споруди, це, скажімо, на першому місці. На другому місці це підтримка комунальних закладів, перш за все, критична інфраструктура, Полтава Теплоенерго, Полтава Водоканал, комунальні заклади, медичної галузі, оце, скажімо, тут і в окремих випадках це кредитування, тому що і Полтава-Водоканал, і Полтава-Теплоенерго – це підприємства критичної інфраструктури, тому на сьогодні велика проблема з обіговими коштами. На жаль, зростає відсоток неплатежів, тому і в той же час триває підготовка до нового опалювального сезону. Я на всіх нарадах я звертаю увагу, що він вже через 6 місяців. Тому це друге питання, скажімо, таке актуальне, як на мене. Ще одне питання стосується упорядкування діяльності комунальних закладів. Мова йде про визначення порядку призначення на посаду, звільнення з посади там, і так далі. Ще одне питання, як на мене, стосується підтримки бізнесу, в тому числі на території області, в тому числі наших представників в сфері бізнесу, релокованих підприємств. Ми затвердили розмір заробітної плати в сфері будівництва, ми його збільшили фактично. І до цього питання я б ще відніс в тому числі підтримку депутатського корпусу, умовно кажучи, інвестиційних проєктів в сфері лісового і мисливського господарства.